За допомогою спеціального пульта управління сапер-оператор Олександр Федірко керує машиною механізованого розмінування. Говорить, знаходиться на безпечній відстані у разі виявлення вибухівки. Це машина механізованого розмінування МВ-10. Керується за допомогою пульта, він називається макроосію. Оператор може керувати на відстані від 50 метрів і до більше, ніж 300 метрів. Він повинен постійно бачити сам інструмент, в якому він положений, щоб більш правильно робити обробку ґрунта. Плюси в тому, що як я, так само і мої колеги постійно знаходимося на безпечній відстані від самої машини. Корпус та конструкція машини здатні витримати до 10 кілограм вибухівки з мінімальними ушкодженнями, розповідає начальник відділення механізованого розмінування Артем Стрік. Машина обладнана подвійним інструментом. Спереду йдуть молотки, які розбивають ґрунт, розбивають вибухонебезпечні предмети та призводять їх до детонації. За ними йдуть леза, які викидають на поверхню все те, що машина розбила, всі уламки або нерозбиті вибухонебезпечні предмети. Приблизно за 5 годин роботи ця машина може обстежити близько пів гектара. Але це ще залежить від типу ґрунту, рослинності та на яку глибину буде проходити обстеження. На цій території ми знаходили артилерійські снаряди різних калібрів, також мінометні міни, на щиколих знаходили протитанкові міни та протипіхотні міни ОЗМ. Після розмінування території машиною сапери за допомогою металошукачів проводять ручне обстеження, говорить Артем Стрік. Також, коли машина пройшла, то люди ходять з металодетекторами та шукають уламки або нерозбиті вибухонебезпечні предмети у ґрунти. Дана машина забезпечує безпеку особового складу, оскільки оператор знаходиться поза машиною не менше 50 метрів, усі інші 200-250 метрів. Це суттєво зменшує ризики для життя та здоров'я саперів. Над полем у 92 гектари сапери з машиною механізованого розмінування працюють вже четвертий тиждень, розповідає Олександр Федірко. Говорить, детально обстежують кожен метр. В ВНП знаходимо практично кожен день. Це як протипіхотні міни, такі як ОЗМ-72, так само і протитанкові міни. Загальна площа поля близько 92 гектар. Ми працюємо вже четверту неділю, за цей час опрацювали близько 13 гектар. Ручним способом сапери можуть опрацювати близько гектара. Ми можемо за день опрацювати пів гектара, але це набагато безпечніше. Нині в Миколаївській області працює 4 машини механізованого розмінування та 52 піротехніки ДСНС, розповів Артем Вагін, пресофіцер ДСНС у Миколаївській області. Загалом орієнтовна площа території області, яка потребує обстеження на наявність вибухонебезпечних предметів, наразі складає 256 тисяч гектарів. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.